Високодостойні Преосвященні Владики, шановні представники духовенства, всечесні отці, дорогі львів'яни, дорогі мешканці області і дорогі нашому серцю сім'ї Героїв Небесної Сотні, сім'ї героїв українсько-російської війни, сім'ї героїв тих, хто і сьогоднішній день охороняє нас з вами. На наших кордонах стоять танки. Ті люди, які захищають нас, дають нам можливість насолоджуватися тим, що ми маємо. Ми маємо вільне небо над головою, але не усіх воно спокійне. Щодня триває боротьба. І я боюся, що чудо не станеться, ворог не зникне сам собою. І просто, живучи спокійним життям, ми не переможемо ворога. Він там сотні років. Меморіал, в першу чергу, є пам'ять. І кожного дня, коли ми пам'ятаємо про загиблих, коли ми пам'ятаємо про героїв, вони живі. Вони посеред нас. Ми стоїмо зараз на відкритій площі. І герої України спостерігають за нашими вчинками. Чи можемо ми збудувати міцну державу? Чи може ця держава бути гідною на міжнародній арені? Чи ми будемо тільки боротися один з одним, сліпо переслідуючи певні цілі? Я хочу вірити в те, що Бог дасть нам розуму і дасть нам сили збудувати вільну, незалежну, прогресивну країну. Тільки сильна Україна має шанс бути гідним геополітичним гравцем. Поки Україна буде слабка, в роздорах, не знати свого вектора розвитку, ми не зможемо захистити самі себе. Не маємо ілюзій щодо захисту нас кимось іншим. Це справа наших рук, наших з вами рук. І Небесна Сотня стала першою жертвою незалежної України у початку боротьби з тоталітарними режимами, які не сплять. І знову ж таки, я боюся, чуда, що вони просто зникнуть, не буде. Тому ми щиро дякуємо героям, сім'ям героїв Небесної Сотні, сім'ям героїв українсько-російської війни і сім'ям героїв тих, хто ціною свого життя кожного дня забезпечує нам з вами мирне небо над головою. Але пам'ятаємо, якою ціною воно нам обходиться. Слава Україні!